17 листопада у Кременчуці традиційно відбудеться конкурс, де оберуть кращого студента року. Цей конкурс проходить більше ніж 10 років поспіль та є улюбленим серед студентів. Саме він визначить найактивнішого, найкреативнішого і найталановитішого студента Кременчука. Конкурс пройде трошки у новому форматі. Ми цього року спілкувалися з вищими навчальними закладами і коригували наше положення про конкурс. Тому я думаю, що глядачам буде цікаво дивитися і дуже цікаво буде тим, хто буде спостерігати за нашими учасниками у соціальних мережах, адже на них чекає декілька ще таких інтерактивів, які вони будуть постити у TikTok, будуть ходити у клуб віртуальної реальності, також будемо це оприлюднювати. На наших учасників та переможців чекають подарунки від організаторів та спонсорів. У конкурсі братимуть участь студенти вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Серед учасників – студенти Кременчуцького національного університету, Інституту Альфреда Нобеля, Льотного коледжу, Медичного коледжу та Вищого професійного училища номер 7. Організаторами конкурсу традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально-відповідального бізнесу. Ми запрошуємо усіх представників соціально-відповідального бізнесу долучатися до нас, адже молодь – це рушійна сила, молодь – це прогрес. І тому, якщо ви хочете надати свій сертифікат або послугу учасникам конкурсу «Студент року», пишіть нам на сторінки молодіжного парламенту, ми завжди відповімо на усі запитання і будемо вдячні за підтримку. Колектив кав'ярні «Роккава» кілька років поспіль підтримує амбітну молодь тим, що радо приєднується до організації такого заходу. Кожного року ми підтримуємо такий класний конкурс, як «Студент року», тому що ми за молодь. Молодість – це той час, коли майже кожного дня з'являються нові класні ідеї, а енергія та запал до їх втілення просто вирують. «Роккава» завжди за креатив, «Роккава» завжди за реалізацію прогресивних проєктів, класних ідей. Ми підтримуємо молодих, амбіційних людей, які намагаються стати ближчими до своєї цілі, а ми залюбки надаємо інструменти для цього. Також одним із спонсорів виступає компанія «Адреналін», яка вже не вперше долучається до цього конкурсу. Ми підтримуємо цей конкурс вже кілька років підряд, тому що молодь, як вже говорили, це двигатель прогресу. Ми повинні розвлікатися, як сам представник молодіжі. Нам потрібно рухатися вперед. І для всіх призерів і учасників у нас є определені подарунки. Для кращого із вас у нас отличный подарок – это бесплатное посещение квест-комнаты. А всех остальных – поощрительные призы. Вперше у конкурсі «Студент року» студія «Брау-Рум» виступає спонсором. Нам дуже цікаво, хто зможе зайняти перше місце. Будемо підтримувати всіх, хто, як не ми, може заохотити наше зростаюче покоління рухатись вперед, розвивати свої творчі напрямки та отримувати від життя задоволення. Вже 17 листопада ми дізнаємось, хто стане студентом року. Тож всім учасникам конкурсу бажаємо успіху. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.